Добрий вечір. Вітаємо всіх в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо лекцію з Андрієм Парамоновим. Сьогодні поговоримо про ковбаси Старого Харкова. Прошу, пане Андрію, вам слово. Дякую. Добрий вечір. Ну от ми наситили ароматами ковбас Салтівського м'ясокомбінату нашу залу. Дуже дякую вам, що ви сьогодні завітали. Оскільки негода, я думав, що взагалі ніхто не прийде, і ковбасу прийдеться їсти самому. Ну, я сподіваюся, що якщо у вас буде бажання, можете відходити, куштувати і далі, от мені це заважати не буде. Стосовно ковбас, це взагалі дуже цікава історія. У нас у 19 столітті у Харкові такі існували байки, що і підігрівали це журналісти нашої харківської преси, що ковбаси до нас прийшли саме від німців. Тобто німці привезли нам виробництво ковбас. Це невірне твердження, тому що ковбаси існували і до того, коли ще німців у нас не було в такої кількості, тим більше, щоб вони могли там щось виробляти. Але є такий нюанс, що дійсно вони все ж таки оказали вплив на виробництво ковбас, тому що вони першим почали таке не стихійне там виробництво, а саме таке потужне, да? Тобто для великої кількості людей. І ми до цього ще повернемось. А от стосовно того, що ковбаси нашого населення, вони існували здавна, це ми можемо почитати як в архівних джерелах, так і в різних там байках, гуморесках, які існували там ще з кінця 17 століття. Ну от в архівних справах мені дуже багато так попадається таких описів, пов'язаних з ковбасою. Ну, найкраще, мабуть, те, що мені подобається, це село Рогазянка, коли два сусіда, два куми живуть між собою, все в них гаразд, а потім ну, і вони, як там стається нагода поїхати на ярмарку, вони один одного знаряджають, щоб хтось залишався на хазяйстві, а хтось поїхав продавати якісь товари. І от один одному кумові видав три кошолки ковбаси, щоб продати на ярмарку в Золочеві. І от той кум поїхав, ярмарки взагалі там 2-3 дні. От, ну і повертається, ковбас нема, грошей нема. Ну, тут така ситуація, що може, якби вони були в гарному настрої, то сказали, ну там вирішили б якось питання. Ну, не сталося. Той кум, який продавав ковбасу, розказує, що на ярмарку він не зміг її продати. А коли повертався додому увечері, то на нього напали вовки, і він відбивався ковбасою, кидав, щоб вовки там їли ковбасу і не напали на кобилу і на нього. Ну, і тут би кому би другому засміяти, сказати, ну, ти придумав, ну, ти молодець. Ну, така сварка там вийшла, судились і сплатили гроші за суд більше, ніж вартість цієї ковбаси. Тим більше, що треба було такі часи, що треба, якщо подаєш прохання, то на акцизному папірці, а акцизний папірець стоїв якби копійки, але сріблом. Ну от. І таких історій з ковбасами дуже багато, і з них ми черпаємо, до речі, з чого вони вироблялись, яка була технологія. От, ну, а загалом от можна саме такі історії, які описані в літературі, вони були видані у нас в Україні в 1959 році. Автор збірника Леонід Махновець. Дуже цікаві історії. От мені найбільше подобається про цигана, який засинав, йому снилась то ковбаса, то сало, він просинається, її немає. Так, ну, на цьому побудована якби ця історія. Називається драма Стефано Токос.
І вона як і в народному виконанні існувала, так і от деякі там автори переробляли. От. Ну і такі ніщенські пісеньки з 17 століття, тобто можете цю книгу почитати і в інтернеті, вона існує. Дуже цікаві моменти, пов'язані з ковбасою саме от першої половини 18 століття. Щодо виробництва, то тут в ті часи воно дійсно було доволі і складним, і простим. Саме простий варіант, який існував, ну, тобто різали коли свиню, залишки м'яса залишалось, і цю ковбасу значить, робили з залишків м'яса від солонини, тобто основне, саме найкраще м'ясо солили. А те, що залишалось вже, йшло на ковбасу. І основним інгредієнтом взагалі тоді ковбас було сало, а не ковбаса. Велика кількість спецій, от ми можемо так подивитися, от які там у нас йшли перець, гвоздика, імбир, бадьян, тобто те, що могли додавати в цю домашню ковбасу. Ну, взагалі-то її завдання було таке, щоб вона краще зберігалась. Так? Тобто це ковбаса російської впрок. Тобто її закладали в такі відра, заливали смальцем, от, і вона зберігалася у кладових. Це так звана печена ковбаса. Робили і сиров'ялину. Тут тоді відрізнялося це тим, що її спочатку вивішували в хаті, топили піч, і із ковбаси виходила волога. Ну, все контролювали, як по кількості вологи вийшло, тоді вже її перевішували в галерею, де вона могла висити там, ну, 3-4 неділі, там то вже залежно від стану її. Да? Треба її дійсно було доглядати. І тут цікавий момент, що сиров'яляну ковбасу, її теж можна було зберігати, ну не в смальцю, тому що вона б, ну, була б іншого б смаку, а її, значить, заливали олією. Ну, олією або льняною, якщо багата родина, а так та більшість це олія конопляна. І таким чином її вдавалося зберігати доволі довго. Але існували деякі обмеження, скажімо, там до року. Да? Тобто більше вже таку ковбасу зберігати немає було сенсу. А от тим більше її треба було протикати. Так чи інакше, олія поступово починала проникати всередину, а олія конопляна, вона гірка, і вкусові смаки були якби вже не такими добрими. Ну, от, скажімо, я з приводу акісту, це от один із малюнків, самих перших таких, що я зустрів, що от ковбасня, можна сказати, чи виробництво ковбаси, і це 17 століття. Ну, нічим не відрізняється і від нашої Слобожанської, тобто, може, не така кількість там посаду і не такого, от, і не такі високі приміщення, але все ж таки приблизно так все воно і було. Ну, або от на цій картині ми бачимо теж там в куточку ковбасу, от, як один із елементів, хоча це 1840-ві роки, але все ж таки ковбаса була доволі розповсюджена, ну, по селах так точно. І от, що цікаво, у минулому році ми робили, такий у нас був проєкт, зробити з Салтівським м'ясокомбінатом календар, і в якому показати сучасні ковбаси і старі ковбаси. Але вони повинні бути схожими за виробництвом, за технологією. Виявилося, що сьогодні так на заводах виробляти м'ясну продукцію неможливо. Ну і взагалі це окрема якби тема. Ну я, а інше, я все ж таки вирішив залучити людей, яким я довіряю
з точки зору от ковбас, народних, старовинних рецептів. От, і коли перші наші зустрічі, ми почали розмовляти, він каже, ну, люди ж інакше сьогодні. От якщо я їм зроблю справжню домашню ковбасу, як робила моя бабуся, її ніхто не буде купувати. Скаже, там одне сало. От, тому, якщо дуже-дуже багато сала, як тут, то вони теж не будуть купувати. А от їм подавай чисте м'ясо. Він каже, це така дурня, ну як це може, домашня ковбаса із одного м'яса. Але люди так хочуть. І що ти тут поробиш? Тобто покупець диктує спрос. Ну, от на цій фото один із моїх приятелів зробив ковбасу 50 на 50, 50% сала, але все одно це дуже багато. І він туди поклав найкраще м'ясо, яке можна було покласти з свинячини, але, а такого не має бути. І якщо ми там, скажімо, да, він робив мені і окіст. От, окіст – це копчений окіст, але тоді теж все відрізнялось трішки. Тобто, от, якщо ми візьмемо, це, до речі, називалося не окіст, а шинка. Да? Взяти окіст свинини, натерти сіллю з селітрою, покласти в діжку і зверху гніт. І солити таким чином 12 діб. А потім є два варіанти. Або вивісити на сировялянок, зробити цей окіст, але тут потрібно бути більш така прохолодна погода, іначе він просто погніє. От. А інший варіант – це копчення. Ну, тоді це називалось труба, система, по якій там коптили. Ну, здебільшого мова йшла про копчення такого великого шматку м'яса десь там 15-20 днів. Це якщо ми беремо от технологію того часу. Треба сказати, що у Настобожанщині була велика кількість овець. Да? Вівці були, ну, майже скрізь і у кожної людини, яка проживала там в сільській місцевості. Я не беру там, да, міщан міста, от, або якихось там купців, які займаються там торгівлею, а ми беремо от звичайних сільських людей, да? Державних селян або військових обивателів, та і селян-кріпаків, ну, у нас на території Слобідської України до 1780 року взагалі мова не йшла про кріпаків, це були піддані черкаси, тобто селяни, які проживали на землі якогось там землевласника-поміщика. От, то вже за часів Екатерини їх покріпачили, а закріпили за цим містом. А до того часу це піддані черкаси. І мова йшла про те, що в одній родині могло бути 50-100 голів цих овець, але вони були простої породи, тобто цих мереносових, там, іспанських не було ще. І здебільшого це прості. І звісно, що наша кухня слобожанська, вона була під впливом того, що у вас багато овець, постійно в їжі бараняче там якесь м'ясо, да, його по-різному готували. Також готували і шинку із вівці. Ну, вона була шинка ця із такого декількох там частин, да? І туші. І от головне, таким самим найкращим місцем вважалось для шинки це плече бараняче. І його от я от переписав один рецепт, він дуже цікавий, чим, що його шпигували різними, значить, там травами, от спеціями, і заливали на добу в біле вино. Також там додавали, ну, сіль, звичайно, да? І потім цей посуд стояв у прохолодному місці, потім давали час стекти цьому вину, і всередину цього плеча баранячого додавали сало, да? Або цілу таку грудінку, да, як ми називаємо. От. І ще посипали там травами, сіллю, перцем, гвоздиком, імбирем,
і коптили. От це плече от вважалося одним із таких найсмачніших блюд. Ну, а якщо ми візьмемо ще такий дуже цікавий документ, щоденник генерального подскарбі Якова Марковича, це теж 18 століття, він проживав у 1717-1767 роках, то він так описує приготування шинки. Я мову оригіналу зачитаю, тобто не українською, вона така помішана. «Обідали у нас Худолей і Діанет, а по обіді полковник Робкін з Уваровим були у нас і посидівши отошли. Діанет робив нам колбаси з м'яса баранини, задніх стегін, з яких, повибиравши жили, посічене м'ясо дробно і посоливши солью і перцем, також і гвоздиками мало, і присипавши кубок вина рейнського, понакладав колбаси яловичиною, і он її перев'язував ніткою, а ті колбаси передом куплені, вичищені водою і ножем, а потім надуті і висіли довгий час». Тут треба сказати, що була кішки, які використовували з тварин для виробництва ковбас, вони були двох типів, просто кішки, а і були ковбаси. Ковбаси – це ті, що були більш тоненькі. Тобто одразу їх призначення було тільки для цього. Також на Слобожанщині велика кількість дичини була, і наші селяни користувалися цим, тобто всі, не те, що там потрібно було їх там стріляти, але драфу можна було вбити тільки, якщо ти дійсно маєш вогнепальну зброю, тому що вона така дуже потужна велика птиця, її там спіймати у сілок, це треба дуже такий серйозний прилад мати. Але от глухарі, тетерева, рябчики, тут було безліч, і цим користувалися. І, скажімо, от один із рецептів, можна там з дичини навести, тетеревів та рябчиків засмажити на рожні, тобто на вертелі, зібрати м'ясо, порубати, цибулю нашинкувати, підсмажити в чухонському маслі. Хто знає, що таке чухонське масло? Було коров'яче масло, яке робили з вершків, а чухонське масло виготовляли з сметани. І це фінський, вважається, рецепт, тому от у нас називали його чухонське. Воно якось там легше виробляється, і наскільки я розумію, більший вихід. Вкласти в нього сало свиняче, нарізане сухариками, тобто маленькими кубиками, м'ясо дичини, білий хліб, вмочений в молоці, яєць, сіль, перець, гвоздіку, корицю, мускатний горіх, запашних трав, підігріти до парного молока, начинити ковбаси і зав'язати нитками. Тут цікавий момент, що тоді весь час ти зустрічаєш якісь там старі рецептури, і вони використовують для ковбас найкращий хліб, який тоді пекли калачі, тобто білі, що ми назвали там з вищого гатунку. Майже таким способом, тільки замість дичини додавали кров тварин, і була кров'янка, вона була з салом. Таким же чином робилась ковбаса з сарацинським пшоном. Що це таке сарацинське пшоно? Хто знає? Рис, так. Наприкінці 19 століття в ковбаси стали додавати разом з салом картоплю. До цього, звісно, ніхто це не мав. І з давніх пір відомі рецепти, коли з салом змішували зелень, здебільшого шпінат, який теж був доволі відомий на наших територіях. Трішки відрізняється ковбаса з яловичини. З яловичини ковбасу вважали, що її треба приготувати і з'їсти, бо її було важкувато зберігати. І якщо її зберігати в розтопленому смальці, то вона вважалась теж мала не дуже якісний потім смак. Сосиски робили теж, але це не те, що сьогодні ми розуміємо сосиски, те, що треба там варити. Сосиски – це самі тоненькі кішки, тобто якщо там молода, може свиняча чи інше, це були якби по нашому
сосиски. Хоча, звісно, що сам термін, можливо, прийшов к нам із Європи. Да, їх можна жарити, причому або смажити. Було декілька варіацій. Були, мені зустрічались такі, що треба смажити на вугіллі або в печі, коли вже немає, там не горить нічого, да, тобто піч протоплена. От. Або можна просто пожарити на сковородці, і якби варіантів там було декілька. Ну і саме такий момент цікавий, це кров'янка, більш-менш по старовинному рецепту. От, тільки все ж таки, якби я не боровся, все одно він додав гречки. Каже, ну без гречки буде взагалі не то. Ну, гречка, гречка. Це так звані палатки. Палатки ви можете зустріти в літературі 19 століття багато разів, особливо там у Салтикова-Щедріна. От, але є такий нюанс. Все ж таки, здебільшого, палатки на території сучасної Російської Федерації – це тільки майже кури. Їх заготовляли восени у великій кількості і потім користувались на протязі декількох місяців. Ну, це як з собою кудись там в дорогу, в поле взяти, і ці брались палатки. Як їх готували? Значить, чому, власне кажучи, здебільшого готували палатки восени? Тушу птиці вичищали, складували у кадушку, пересипаючи сіллю, селітрою, перцем, корицею, гвоздикою, лавровим листом. І вони, ці тушки, лежали під гнітом. І якщо це буде погода, скажімо, літня, то знову ж таки воно буде просто пропадати. І після того доставали, такі були ганчірки, вже поношення, якась там одежа чи ще щось, завертали оцю кожну половинку цієї тушки, от, і вішали коптити. Копчення було не менше 12 днів, але це залежало від розмірів самої якби кури, ну, курки. Да? Цікавий тут момент, що от, а на наших територіях палатки з курки майже не готувались. Це пов'язано з тим, що курку використовували здебільшого для того, щоб вона несла яйця. Бо у нас, скажімо, курка коштувала там 15 копійок, а десяток яєць – 10 копійок. І всі розуміли, що більше приплоду буде, якщо вона буде нести ці яйця. Дійсно, якщо вона вже стара, яєць не несе, ніхто там особливо не розбирався, або там якось там щось там з неї сталося, тоді її рубало. Друге призначення, у нас величезна кількість документів про те, що курка, бульйон, да, з курки – це найкращі ліки від всяких там хвороб, і особливо, коли хворів ну, родоначальник в родині, то, звісно, що йому могли і курку це зарубати, щоб він тільки поскоріш вилікувався. Так що у нас палатки з куриці – це дуже велика рідкість, і вони користувались вже пізніше, у другій половині 19 століття, коли там курей розводили вже дуже багато, були там і ферми особливі, да? І от люди, які багатшого такого класу, вони дійсно могли робити з цих курей все, що завгодно. А все одно селяни все ж таки здебільшого вважали, що головне для них яйця. І от палатки на наших територіях дійсно робили або з качки, от, або з гуся. Палатки з гуся, ну, з гуски. Саме от для палатків використовувалась гуска. Були найбільше поширені. От цікавий момент, який пов'язує Харків і Нововодолагу, це гусяча шинка. На Різдво майже кожній родині старалась зробити шинку з гуся.
вона чимось відрізнялась від палатків. Можливо, вони вибирали все ж таки більшість кількість м'яса з тієї там згузки, да? Але от якщо це шинка, то у нас все ж таки вважалося, що треба краще мати гуся. І за таким великим кращим гусем ганялись кухарки, тому що хазяєва хотіли, щоб був дійсно з гуся. Чи то жира в гуся було більше, чи ще якісь там приводи. Але якщо б я буду готувати борщ, у мене буде вибір, я теж буду брати гуся, а не гуску. На борщ саме. Да. Ну, от, тобто я вам навів декілька таких основних рецептів, які існували тоді, саме з, як використовувалися для ковбас, для їх виробництва серед населення. До речі, ковбаси користувалися великим попитом і у старшинських родин, у дворянських родин. Тобто це такий продукт, який завжди був у шинках на постоялих дворах. Тобто люди, якщо там квапляться, то що там то в піч засунув на декілька хвилин цю ковбасу, вона одразу ж готова. От, так що це було дуже розповсюджено. Ми бачимо, що на постелях дворах різнобарвлять цих ковбас, особливо коли розпочинається культ винних погрібків, про які ми будемо казати, і в ці винні погрібки теж завозять або виробляють іншого сорту ковбаси, ті, що ми звикли сьогодні от на європейський такий манер, от вони існували і тоді. Але це дійсно для невеличкої групи населення, скажімо так. Стосовно згадки ковбас у Харкові, то не тільки серед простого населення ми це можемо побачити. Найтака цікавіша для мене історія – це існування цих же німецьких родин, які у Харкові починають вже формувати свою лютеранську громаду, живуть якби по своїм якимось там більш-менш законам, да, в цій громаді. У них є свої богослужіння, кірхи ще не було, але вони використовували будівлі знатних осіб. І звісно, що величезна кількість народу вважала, що треба чимось там пригостити, тим більше богослужіння все ж таки займало деякий там час. Потім це були доволі близькі один одному люди, і тому вони розуміли, що треба якісь мати куховарні такі речі, щоб можна було пригостити. Найкраще дійсно це все ж таки ковбаса або окісти. І от на ярмарках того часу, кінця 18 століття, не дуже було багато окістів, які б дійсно були гарного смаку. І от два у нас були таких відомих діяча лютеранської громади. Це Густав фон Буксгевден, от, який був директором казенного училища і очолював межову канцелярію. Ну, доволі така серйозна особа для міста. От, можна йому за багато чого подякувати. І от він розпочав в своєму маєтку біля Харкова, це недалеко було, на хуторі Буксгевден, вирощувати свиней. От, і в цьому вирощуванні вважали, що треба було там особливим там способом їх вирощувати для того, щоб виробляти найкращу кість, от, ну, а все інше могло йти там на ковбасу. І його, можна сказати, переплюнув тільки теж німець Георг фон Мінстер. От, ну, це, мабуть, самий відомий німець на теренах Слобідської України, а може на сході сучасної України.
взагалі, а може не всі території України того часу, от, тому що він був і багато, заможна людина, от, міг собі дозволити багато чого, от, скажімо, там білий концертний рояль у себе мати вдома для своєї там доньки, яка грала на цьому роялі, проводити щодня вечірки якісь, запрошувати людей. І от за його дружиною був доволі великий маєток, і в цьому маєтку вони вирощували свиней так, що на рік використовували для виробництва окостів і ковбас близько 500 голів. Це кінець 18 століття. Саме тому, можливо, і йде у Харкові байка про те, що ковбаса нам привезли саме німці, тому що тут можна було, вони її продавали частину на базарах у Харкові, тому, може, люди і вважали, що це саме пішло від німців. Загалом-то окіст – це бажана така річ для багатьох людей, жителів міста от у Харкові, але не кожен міг собі дозволити його купити, хоч навіть і не свята. Скажімо, там індійка коштувала там 75 копійок, да, повно, хоча там декілька теж кілограмів, от, і могла доходити до одного карбованця 50 копійок, 1 рубля 50 копійок, верніше, так буду правильно сказати. А от окіст – це вже майже 3 рублі, і це навіть найкращий робітник, який працював, він би на окіст, йому треба працювати 2 дні, щоб його купити. І це там друга половина 19 століття, а якщо це раніше, то, мабуть, ще дорожче. І от окіст – це все ж таки таке масове виробництво у Харкові, це середина 19 століття розпочинається. Всі старались приготувати окісти під Різдво, і були і потужні виробники, і маленькі, для того, щоб якісь гроші заробити на цих окістах. Там дуже велика кількість переживань з приводу того, що була така лікарська управа при губернському правлінні, яка могла не допустити до продажу там партію там окістів, які могли там сказати, що вони там негодящі, чи порчені, чи ще щось. От. Або інший момент, що коли там в окремій кімнаті вони там зберігаються, а потім власник заходить в ту кімнату, а там нічого немає, тому що через слухове вікно там витащили. А коли це відбулось, він не знає, а поліція нічого, звісно, знайти не може. Ну, це майже там оця історія там людини, яка покінчила життя самогубством, тому що вона вважала, що тут продасть ці окісти на Різдво, отримає там якісь гроші, які йому були потрібні для чогось. І тут все скінчилось, да? Немає цих прибутків. Так що цих історій про окісти дуже багато. І от один із таких потужних виробників у Харкові взагалі там різної продукції, от Герман Лігер, от, який теж, до речі, німець, от, він був на протязі майже 50 років людиною, якою не міг скласти ніхто конкуренцію, тому що у нього була дуже серйозна там якість по цій продукції, по тому, що він продавав. Потім великий асортимент, потім він там фасував, потім у нього була постійним клієнтом доставка додому. Тобто все, що тільки можна було, якось перебувати іншим шляхі. І от одного разу ця людина для того, щоб показати, що його окісти найкращі, він запросив ветеринарного лікаря, якому там сплатив за кожну окість там якусь копійчину, і той поставив свою печатку на кожний окість. Може, з того і пішло, да, що ми сьогодні бачимо на м'ясі на базарях. Ну, от, і це він поставив таким чином, що це найкраща якість. Бачите, ветеринарний лікар, кожний окіст, він справжній.
І на наступний рік всі кинулись виробники цих кістів запрошувати лікарів, ті там з ума сходили, тому що тут ну, часу небагато, а їм печатки ставити тільки все там тиждень-два. Так що такий цікавий дуже момент з тим легером. У нього було декілька конкурентів з німців, але таких масштабів і такого продажу ніхто не витримував. Ну, тобто рік, два, три, навіть п'ять там його от є у мене, да, там людина, яка п'ять років йому складала конкуренцію. От. Але він настільки образився, що у нього нічого не виходить, що легер ж такий потужний, і він покинув це виробництво і виїхав. Ну, знайду, я то озвучу його прізвище. Да, мав декілька своїх магазинів. Спочатку, в середині 19 століття, він шукав місця більш вдалі для цього. І потім основним місцем продажу була вулиця Московська, сучасних героїв Харкова, будинок номер 16, він і зберігся до наших днів. От. І ще у нього був магазин на Університетській, і він ще продавав у тих, з ким співпрацював по різних там галузях, на Катеринославській вулиці і на Благовіщенському базарі. Оскільки Благовіщенський базар, друга половина 19 століття, це вже потужне, так скажемо, підприємство, де продається будь-що в великій кількості. От, і тому саме там йому якби вважалося, що буде краще. Ну от реклама легера, її дуже багато. От, можна майже в кожній там газеті перед Різдвом, перед Пасхою побачити різнородні там вироби, там он, бачити фарширована птиця і свинячі голови, і поросята, все що завгодно. Паштети, сири. І от одного разу вже він виписав з Петербургу майстра по виробництву шинки з ведмедя, щоб перебити якось всім дорогу. І звісно, що всі пішли в магазини легера купувати цю ведмежачу шинку, ну а заодно і все інше. Ну, тобто, як ти тут будеш конкурувати з такою людиною, яка весь час знаходить якісь нові ходи? От. Ну і ще цікаво, що майже 10 років із харківців складав конкуренцію такий купець Василь Дунаєв. Він теж там мав декілька магазинів своїх і питався привозити якісь товари там із-за кордону, там із столиці, щось там і своє виробляти. Своя була коптильня от, в передмісті Урал. Ну і не витримав він в кінці кінців конкуренцію. І нічого не знайшов кращого, ніж в своїй коптильні зробити піч для виробництва кахлів. Ну і коли заклала першу ж партію цих кахлів, а ну, все ж таки це пічі, вони по-різному облаштовані повинні бути. І смрад почався на всю вулицю, от, прийшла поліція, оштрафувала, а потім губернське правління виписало йому таку, щоб він взагалі більш нічого там не виробляв, а розібрав. Тобто нічого по нього б не вийшло. Да? Дуже цікавий момент теж з німцем у Харкові. От реклама магазині Василя Дунаєва. Такий теж вкладався дуже потужно в рекламу в харківських газетах. От, он, бачите, скільки у нього тільки шинок, і копчена, і варена, і запечена з кістю, і без кісті, і фарширована теж птича оленятина, от, і все, що завгодно. Але все ж таки німецька якість, вона є німецька якість в цьому випадку. І от Отто Клаузіс такий був німець, дуже цікава особистість, який у Харкові теж мав свій магазинчик. Він торгував бакалією і тут же вирішив торгувати поруч ковбасами. І він для своїх.
Тобто для німців, які проживали у Харкові, йому свої ж там приятелі, які виробляли пиво, теж перевозили. І от для того, щоб виробляти ковбаси, він купив невеличку таку земельну ділянку під Харковом і там скуповував поросят і відгодовував їх. Відгодовував їх зерном, тобто тут теж купував його на ярмарках, щоб було там дешевше. От, особливо це стосувалося там, коли вже ярмарка закінчується, ціни впадають, і тут він з'являється, гроші у нього є, купує це зерно і відгодовує свиней. У нього ковбаса була дійсно високої якості. І от дуже такий момент, який якби ніяк би ти не побачив, бо в пресі це ж не описувалось. Приїхали німці у Харків за якимось там справами і попадають на цю його магазинчик з ковбасами. П'ють пиво, куштують ковбаси, ковбаси їм подобаються, і вони там кажуть, що у нас у Німеччині вже таких ковбас ніхто не виробляє. Тобто дуже смачні, така якість, починають до нього приставати, що да як. От. І він розпочинає свою діяльність, тобто і на Німеччину, звідки він поїхав, перейшов у підданство Російської імперії, а все ж таки батьківщина його примітила от, через деякий час. І йому вони запропонували поставляти солону свинину до Німеччини, ну, тобто солонину. Ну і плюс якісь там, якусь там кількість ковбас. І от цей момент описується, як поступити, да, тобто які оподаткування з нього брати за те, що він буде торгувати з цими свинями за кордон, і як це треба робити. Ну, крім Дунаєва, ще були інші там ковбасні. Найбільш відома такою з одного поляка, да, Млечковського. От, вона теж розміщувалась на Московській вулиці, поруч, до речі, з магазином Легера. От, ну, коли в газетах там питали у Млечковського, а чого це ви от тут розмістили поруч? Він чесно сказав, а що, може якась людина буде помилятися і буде заходити не до Легера, а до мене. А мені це довольно. Там, ну, в общем, такі дуже цікаві моменти. І знову ми бачимо, ну, як же, майже кожного вечора Гельферікс-Аде, хоч це просто згадка, да, що магазин напроти будинку контори Гельферікс-Аде. Ну, тоді це дуже була потужна фірма, і всі про неї знали, тому в рекламі можна було вказувати. Бачите, дом Водоп'янова і Московська вулиця меншим шрифтом, ніж Гельферікс-Аде, тому що це дійсно узнаваємий момент. Ну, от або Нестеренка там, який теж мав декілька магазинів, бачите, а цілих чотири, да? Катеринославська вулиця, Московська вулиця, теж, ну, ковбасна, можна сказати вже, університетська, і ще й на міських рядах, і на Благичному базарі, тобто цілих п'ять. Тобто людина, як окупант, це поводив, але я ж кажу, дуже було важко з Легером конкурувати з приводу якості. Ну, або от ми бачимо вже 1910 рік, це рахунок із колбасні з гастрономічної торгівлі Отто Гріне, теж німець. От. Ну, тут цікаво, що позначено рахунок, да, скільки ж сплачено, от, і 15 копійок на чай. От, мені завжди ці такі маленькі моменти, дрібниці. Початок 20 століття – це завжди от якісь там новинки і диковинки. На арену виходять французькі ковбаси. Те, чого тут раніше їли тільки там привілейовані населення, а тут вже що завгодно можна зробити. Вони теж така кшталт окупації, тому що вони видали книжечку, ну, таку дуже дешеву, і ця книжечка
там чи 20, чи 30 тисяч тираж. Спочатку ну, був маленький, потім більше, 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 надрукували це до 30 тисяч, і вона розповсюджувалась через чайни. Да? Тобто земство у нас у Харківській губернії боролось з пияцтвом і формувало такі чайні по сільських місцевостях. Ці чайні вони насичувались газетами безкоштовними, якимось там папірцями рекламного характеру, книжечками. От. Там був чай, до речі, дешевше, ніж його можна було купити будь-де. Да? Тобто для того, щоб приваблювати саме населення. Але там не було спиртних напоїв. Да? І от селяни такі просунуті, продвинуті селяни, які туди приходили, вони цікавились, да, розвитком там різних справ, і вони, французи, мали так, що це до них давало, я не розумію, можливо, обладнання, от вони продавали, але вони розповсюджували безкоштовно ці книжечки серед населення. І от такий рекламний характер носили от те, що можна виробляти. Ну, от бачимо ці ковбаси, я не буду їх описувати, тому що невідомо, чи виробляли на наших теренах такі диковинки, чи не виробляли, чи це так, воно і закінчилось нічим. Але я в документальній базі не знайшов таких от моментів. Ну і завершити хочу одним таким легким, легкою пісенькою, яку ми зустрічаємо у 17 столітті, от із тих нищенських пісень. Христос воскрес, щаслива година, благословенна ковбаса і солонина, а порося до сокола босі рівняла, бо коли крила мала, бо коби крила мала, то би побід небеса літала. Так єм того дізнав, де б ми печені, ковбасу і порося добре затинав. А так м'ятая ковбаса розібрала, аж м'я матуся водою одливала, і мовить цинку і ще боршику і зварю. Дякую за увагу. Дякуємо, пане Андрію, за лекцію.